З молодших – Януковича та Азарова – знімуть санкції. Керівних ще двоє екс-посадовців – Ігор Калінін, який був керівником СБУ в 2012-2013 роках, а також Олександр Якименко – очільник СБУ часів Януковича. Про це «Європейській правді» повідомило джерело вітчизняному МЗС. Йдеться про зняття обмежень Євросоюзу за арештованих активів. Термін дії санкцій ЄС проти екс-депутатів та екс-чиновників автоматично спливає 9 березня цього року. Щоб продовжити арешт, Рада ЄС має ухвалити нове рішення.